Олег Ляшко, Радикальна партія. Для більшості українців ліки – це непозволительна розкош через ціни, захмарні ціни на ліки. Саме тому всі опитування показують, що кожний другий українець відмовляє собі у можливості лікуватись, тому що немає грошей на ліки. Я сьогодні вранці пішов в аптеку і купив ліки, якими користуються наші люди. І хочу вам показати. Середня зарплата в Україні 275 євро, у Білорусі 400 євро, а у Польщі 1150 євро на місяць. При цьому препарат від серцевої недостатності «Мілтродан» у Білорусі коштує 140 гривень, а в Україні 250 гривень. Препарат для зниження тиску «Мікардис» у Польщі коштує 500 гривень, в Україні 650 гривень. «Деціон» – кровоостанавлюючий засіб. У Білорусі коштує 250 гривень, в Україні 400 гривень. Противоепілептичний «Фінлепсін» в Білорусі 330 гривень, в Україні на третину дорожче – 450 гривень. «Структум» для лікування суглобів для старших людей. У Польщі 400 гривень, в Україні 800 гривень. Ще раз кажу, що зарплата в Польщі у 10 разів більша, ніж в Україні, у Білорусі вдвічі. При цьому ліки там вартість нижча на порядок, ніж в Україні. Хай після цього мені влада продовжує розказувати, що вимоги, які ми ставимо до відновлення контролю за цінами на ліки, це популізм. А я вам скажу, що якщо не виконувати ці вимоги, мільйони людей не отримують допомоги, не лікуються, не мають можливості купувати ліки. Тому я ще раз повторюю президенту Порошенку, прем'єру Гройсману, парламентській коаліції, які сьогодні при владі, я ще раз кажу вам наш абсолютно реальний план, який дасть можливість на 25% знизити вартість ліків і зробити їх доступними для мільйонів українців. Скасування ПДВ на ліки, обмеження рентабельності та зовнішнє референтне ціноутворення на ліки, демонополізація ринку аптек, щоб так, як у Польщі, не більше 1% були власники, а не так, як сьогодні в Україні, монопольно торгові мережі аптечні змовляються і щодня піднімають, як хочуть. Розширення переліку доступних ліків. Сьогодні 1 мільярд ми вибили, щоб був. Ми наполягаємо, щоб 2 мільярди гривень було на доступні ліки, зокрема від онкології. Знищення монополії міжнародних фармацевтичних картелів і щоб наш національний виробник міг робити дешевші, доступніші, але якісніші аналоги. Кримінальна відповідальність за продаж фальшивих ліків. Оці втілення цього плану, який пропонує наша команда, дасть можливість на 25% знизити вартість цін на ліки. 30 секунд, будь ласка, завершити. Дасть можливість мільйонам українців, які сьогодні відмовляють собі в лікуванні, тому що немає грошей, завтра вони отримають можливості лікуватися, купувати ліки, а значить довше жити, радувати своїх рідних, близьких, своїх дітей. Я 2 дні тому був в Запорізькому онкодиспансері. Поїдьте туди. В Одесі був онкодиспансер в Запоріжжі. Подивіться, як там люди лікуються. Можливо, тоді вам дойде, що треба знижувати ліки і зробити все, щоб вони були доступні. Дякуємо. Будь ласка, від «Народного фронту» запрошується голова фракції Максим Бурбак. Пане Максиме, прошу.